15-й. Віктор Беликов. Зараз в атаці у нас Максимус, удар! Дає передачу на Рижкова, Рижков, на Телістакова, знову Білоус, але цього разу Олексій виграє боротьбу. Олексій йде про те, що на Ясишина. Ясишин на Телістакова, і ледь сам капітан команди не забуває власні ворота. Вибиває Чевий. Пробиває Крилюк, не влучає по воротам. Не влучає Телістакова, ще підбір за Рижкову. І пробиває зараз головою Яцишин і забиває. Ну що ж, прекрасна передача від Рижкова. І Тарас Яцишин відзначається в цьому поєдинку. Ну що ж, вітають його всі партнери по команді. Давно не споглядали цього гравця на полі. Повертається і разом з Рижковим, і обоє якраз стають, так би мовити, винуватцями забитого голу в команді «Інфер». Розіграш Тимченко. Боротьба, виборює зараз м'яч гравець команди «Інферно», поклав на газон голкіпера і забиває зараз «Інферно». Скорочує відставання. І рахунок стає 1-2. Сишин, комбінує з Білоусом. Знову Яцишин закидає на забігання Крилюка. Крилюк в карному майданчику. Крилюк і Яцишин забиває. Ну що ж, дубль від Яцишина, і рахунок стає 2-1 на користь команди ЛФК «Максимус». Команда «Інферно». Домініді відразу кидає на Рижкова, де в обіграш, іде передачу на Яцишина. Яцишин переводить на Білоуса. Білоус пробиває і забиває. Білоус не зумів Домініді відбити м'яч після сильного удару в ближній кут від Білоуса. І рахунок стає 3-1. З 18 набраними очками, без втрати очок, перегравши Мольфар-Хотів, навіть розгромивши Мольфар-Хотів. Далі, блядь, опять! Інферно у нас на 15-му. Рижков чудово грає. Передача проходить на Крилюка. Крилюк забиває. Крилюк дальній кут і робить рахунок уже 4-1. Ну це вже схоже на розгром ФК «Інферно». Невдала передача на Маліновського, перехоплення, передача на Яцишина, і Яцишин робить хитрик. Ну що ж, помилка гравців команди «Інферно». Яцишин збільшує перевагу своєї команди. Передача пробиває зараз 45-й номер команди «Максимус», але не вдало. Удар із-за меж карного майданчика, але м'яч іде швидко в центр на Яцишина. Знову приходить комбінація Сімашко, не влучає по воротах. Чудово. Пробиває, відбиває. Хілінський з м'ячем, іде передача на партнера, високий пресинг і поруч направо від Кульбі. І завелися Хлібніков і Кульба, обидва отримують по жовтій картці.
Ба, на Яцишина, і той один дотик, на Яворську, Яворський, в стіночку, і Яцишин просто філігранно зараз грає, перекидає спокійно до Мініді, який вийшов, і збільшує перевагу Тарас Яцишин. Що ж, завершується в нас перший тайм. Увагу має Максимус по перерві. Крилюк пробиває, Домініді відбиває. Телістаков просто спокійно на добиванні збільшує перевагу. Ну що ж, 7-1. І Максимус впевнено збільшує різницю. Яцишин, Рижкова, і Рижков спокійно забиває. Ну що ж, майже кожна комбінація від команди Максимус увінчується забитим голом. Переходить від Рижкова. Рижкова один дотик на Яцишина. Яцишин збільшує список забитих своїх голів. Покращує результат. Хмельницький закинув за Комірець гол. Рижков прокидає на хід Крилюку. Крилюк переграє Домініді, кладе його на газон і забиває, перегравши Маліновську. Ну і вже 10-1 стає рахунок. Просто сипеться зараз захист команди «Інферно». Борщенко віде на Хлібнікова, і Хлібніков все ж таки забиває в цьому поєдинку. Кидає на Дворченка. Дворченко пробиває ще, Вінський відбиває. Іде передача на Рижкова, Рижков іде в обіграш. Рижков простріл на дальню стійку. Яворський на Сімашко. Сімашко намагався розвернутися, пробиває кульба, і Домініді реагує на удар кульби. Рижкова переводить ліворуч. Кульба вільний залишився і в ближній кут розстрілює Домініді. І забиває тепер уже і 55-й номер від команди Максимус. Пустіть, посмотрите, їх 4 в штрафной на троїх, блядь. Розверніть голову, блядь, самі. Центрна Фролова. Максим не зумів переграти. Пачте, Сімашко підтримує, віде передачу на Яворську. І Яворський просто спокійно забиває в цьому поєдинку. Ну що ж, збільшується і збільшується перевага. Вже можна скоро запутатись у відліку забитих голів від команди Максимус. Рахунок 12-2. Різниця 10 голів. Рижков перехоплює. Рижков входить з-під опіки. Рижков йде в передачу. Добивання. І Яворський забиває після відскоку. І знову гол від команди Максимус. Ну що ж це таке? Якісь знущання, що не атака, то забитий гол від Максимус.
Олег, перехоплення від Борченка, боротьба Борченка та Лістакова. Тимченко пробиває, влучає в стінку. І порожні ворота, але Домініді відібрав м'яч. Передача на Борченка. Ще Вінський помічає порожні ворота, намагався відправити м'яч туди.